Притоки та водосховища Дніпра є найбруднішими річками України. Таку інформацію розповсюдила Національна геофізична лабораторія. Вчені кажуть, що там менше чистої води, ніж сільськогосподарських добрив, каналізаційних та промислових стоків. Городяни можуть на власні очі переконатися, що з річкою не все гаразд, адже кожного літа вода в ній все зеленішає. Про що свідчить цвітіння Дніпра, дивіться у сюжеті Марини Дудник. Тонни побутових відходів, пластику та будівельного сміття. Такий вигляд має притока, яка несе свої води до головної артерії країни. Про цю річку мало хто знає, але вона протікає просто в центрі міста. Це мала річка Гнилокіш. Вона тече по лівому берегу і впадає в Дніпро в кількох стах метрах від Воронцовського пляжу. На протязі усієї течії її береги спаплюжені купами сміття. Такі відходи експерти розцінюють як потужну хімічну зброю. І вона набуває руйнівної сили, адже з кожним роком течія Дніпра уповільнюється. Після того, як були створені ГЕС, після того, як було зарегулірована течення, уменшилося движення, скажімо так, медленніше стала ріка. Це один із факторів цвітіння, увеличення цвітіння Дніпра. Цвітіння – це розмноження так званих сіно-зелених водоростей або ціанобактерій. Зелена плівка на воді, схожа на розлиту фарбу – це і є ті самі водорості. Вони суттєво впливають на якість води і також свідчать про бактеріологічні проблеми. Вода прогрівається все глибше і глибше, розвиття зеленой массы становится все больше и больше, а после ее отмирания процессы гниения интенсифицируются в рамках непосредственно города Днепропетровска. Водорості добре себе почувають на мілководді, там, де течії майже немає. І в межах Дніпропетровська їм є де розмножуватися. Вот это вот такое более серое, да? Или как более темное, да, вот это? Это старое русло, вот Самара текла, да? Вот Днепр, вот это все. Тек, так сказать, вот этих. А теперь, когда затопили, вот, Мандрюковская заплава, вот эти вот участки, все это было затоплено. Это мелководье. Синьо-зелені водорості були завжди, але з будівництвом Дніпрогесу їхня кількість збільшилася в мільйон разів, твердять екологи. Адже коли на Дніпрі існувала система порогів, відбувалося самоочищення води. Та й течія була значно швидшою. Коли синьо-зелені водорості попадають в такі водовороты, даже когда не перепад вот такой, а водовороты, там возникают ультразвуковые колебания, которые разрушают пленку этих сине-зеленых, они гибнут. Повернути Дніпро в старе русло та трохи прискорити його течію. Такий проект оздоровлення річки був розроблений ще 2007-го. Замовником виступив міськвиконком. А гроші мали надати інвестори, зацікавлені в нових ділянках по берегах Дніпра та Самари. Землю збиралися намивати саме на мілководних місцях. Зараз цей проект забутий, а муляки на дні річки побільшало. Тож тим, хто не бажає помічати занепад Дніпра, є де ховати голову. Марина Дудник, Антон Логуш, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.